До вашої уваги панове рубрика «Політфан-клуб». Цікаві відгуки українських соціальних мереж на актуальні події сьогодення. Вельможне хлібало замміністра Гогілашвілі – то просто черговий прояв всенародної втрати гідності, до яких населення вже звикло, а вірніше, відмовилось відвикати. Були й корабельні сосни та ніякісні діти, були тупі собачі роти, мама любить скорость та горіла хата палала. Були й не туди полезли в бік військових та показові розправи над ними на брифінгах та судах. Були відібрані у журналістів плівки, барські перельоти на ювілеї державним коштом. Друзі і куми на посадах, регулярна брехня про здобутки та постійні принизливі економічні ініціативи, які залишають добрих українців без штанів. І попри все це, досі перший рейтинг глупоти. Сила дії дорівнює сили протидії, а раз її наразі нема, навіть електорально, то виходить, переважній більшості подобається такий стан речей. Це означає, що принижень буде більше, безкарність швондерів ставатиме ще нарванішою, брехня безсоромнішою, одним словом, хуже ні будет, продовжиться повними ложками. Така природа більшовицьких режимів, будь-якого кольору. А потім один Бог всевидячий знає, що буде потім. Поміняли нам гетьмана на ушльопка наркомана. Або чорний лебідь Зеленського мав бородате хлібало. Влада оголосила конкурс на посаду чоловіка-секретарки Зеленського. Вимоги. Впізнане табло. Зеленський відверто дивується, в чому проблема, адже заступника міністра внутрішніх справ – внутрішній паспорт Росії. От якби в нього був закордонний російський паспорт, тоді б це була проблема. Але її б вирішили, призначивши його замміністром Міністерства закордонних справ. У зв'язку з звільненням Гогіашвілі в МВС його призначено уповноваженим із захисту державної мови. А ви представляєте, якщо б у Зеленського, крім друзів Трачков, були ще й кумов'я? Підкажіть, будь ласка, хто тупіший, ті, що обирали бандюка, який знімав шапки, чи ті, що обирали дурачка, який знімав штани? Чи то одні й ті ж самі люди? Это какой-то грёбаный цирк. Зам главы МВД до назначения был в оперативной разработке и крышевал наркоторговлю на Троещине. Вы выбрали президентом наркомана, оценочное суждение, но внешние признаки говорят именно об этом. Так еще и наркоторговец стал у вас заместителем министра МВД. Питання до зеленої команди. А як екс-помічник російського депутата «Єдиної Росії» Валуєва з російським паспортом міг стати заступником міністра в МВС під час війни з Росією? Для режиму колаборантів та держзрадників це норма. Офіс Зеленського кишить регіоналами та агентами Кремля. Не здивуюсь, якщо у всіх слуг і особисто Єрмака та Зеленського є паспорта Російської Федерації. Зе-влада – це філія Московщини. Как интересно выходит, у нас замминистра с российским паспортом, на совещании президента присутствует жена человека с российским паспортом, который был помощником депутата Госдумы. Компания президента торгует с Российской Федерацией, получает средства от Министерства культуры Российской Федерации. А еще есть Андрей Ермак. И вот всему этому благополучию мешают заговорщики, организующие государственный переворот. Притом у этих заговорщиков паспорта-то украинские, это важно. Так я вот подумал, если люди с украинскими паспортами в Украине организуют заговор против власти с российскими паспортами, это уже не переворот совсем получается. Это просто мы в оккупации. Перечитав положення про МВС в розділі повноважень міністра. Який же був подив в мене, коли вичитав, що першого зама і замів подає і призначає не міністр, а Кабмін. Тобто цього конченого з хлібалом завів в МВС Льоша Самокат з усного подання 5:30 на прохання його секретутки. Я кажу Зеленського, чуйка на мерзотників. Він у цілому натовпі вміє знайти найгіршого і призначити. А уявляєте, як весь зрадостан палав, якби Гогілашвілі ото попався за часів Пороха. А зараз все гуд. Ну, буває. І вообще того Гогілашвілі підкинув Порох Землянському, єшлі що. А Нацкорпус вже кидає в поліцейських плюшеві хачапурі. Ви собі уявляєте рівень піхалепи в Україні, коли російський агент Єрмак розповідає, що Зе вночі розмовляє з якимось сером Джорджем. Причому хто такий Джордж, не знає ні Єрмак, ні сам Зе. На всяк випадок нагадую, що Байден – він Джозеф.
Це навіть не переплутати Словаччину з Словакією чи Австрію з Австралією. Це набагато гірше. Посмотрите, как красиво получается. Поляков умер от передозировки метадона, предположительно добавленного в его алкоголь. Гагалашвили, муж секретарши Зе, занимался крышеванием метадона. Точно совпадение? В мене склалася версія, що препарати Віслюку-наркоману поставляла і поставляє досі його особиста секретутка-нерозлучниця, який, в свою чергу, цю наркоту поставляє її чоловік. Які з фактів суперечать цій моїй версії? І їхав він саме за нею, мабуть, в Ордло, відкривати новий канал поставок? Якщо правда изложена ніже, то Гога зовсім без берегов. Он попытался Бурбе наркотики притулить. О странной совместной деятельности Гагилашвили вместе с новым руководителем ГУР рассказывает телеграм-канал «Очки Баканова». На днях экс-начальника военной разведки Бурбу пригласил начальник ГУР Кирилл Буданов. В его кабинете также находился замминистра МВД, курирующий борьбу с наркотиками, Александр Гагиашвили. Гагиашвили заявил, что они провели тщательный обыск кабинета Бурбы и обнаружили там шприц с преддозой героина. Бурба долго смеялся. Гагиашвили на полном серьезе стал говорить о том, что на шприце обнаружена ДНК Бурбы. Бурба продолжал веселиться, а потом спросил, чего они от него хотят. Гагиашвили посоветовал быть скромнее и не болтать о деле вагнеровцев. Бурба развернулся и ушел. По сведениям наших источников, неделю назад Гагиашвили с Будановым столь же тупо пытались завербовать известного журналиста. Результат получили тот же. Зеленскому стоило бы знать, что самые опасные люди среди подчиненных – это идиоты, потому что именно они приводят к делам Гангадзе и подобным эксцессам. Стоит отметить, что и Будановым, и Гагиашвили командует непосредственно Кондратюк, которому, в свою очередь, дает задание Ермак. И вот эта гоп-компания доведет Зеленского до громкого и бесславного конца. Рівно два роки тому Зеленський повернувся з Парижу, де мав тет-а-тет зустріч з Хайлом. І перше, що зробив, коли повернувся, з Аваковим і Рябошапкою провів брифінг про справу Шеремета, де підтримав сфальшоване скандальне звинувачення атовцям і волонтерам. Це, мабуть, був гонорар Путіну за зустріч. «Один плюс один» готує новорічний мюзикл «Зєлюшка». У ролі мачухи Порох, сестри Богдан і Разумков, фея Бєня, принц Єрмак. Не захотіли армію, мову, віру, отримали Коломойшу, ригівську олігархічний реванш, космічну корупцію, пусту скарбницю. Що зробив Вовочка за півтора роки? Вкрав 330 мільярдів гривень з бюджету, нагрібся 250 мільярдів гривень нових боргів, розвалив антимосковицьку коаліцію, розвалив антикорупційні закони, зупинив співпрацю з МВФ, продав захисні засоби за кордон, провалив боротьбу з ковідом, відпочивав в Омані, в Канаді, Франції, Туреччині, Японії, вкрав зерно з Держрезерву, пробачив борги компаніям Коломойського, Фірташа, Пінчука та Ахметова, підвищив тарифи для людей, підвищив ціни на газ, надурив вчителів та лікарів. Утримання Бєніної макаки коштує нам 75 мільйонів на місяць, тобто 2,5 мільйона на добу. За кожний з 8 годин робочого часу – 312,5 тисяч. Цю суму ви заплатили за відосик із спортзалу, тобто суму мінімальної зарплати за 4 роки за один час, проведений Зеленським в спортзалі. А якби на місці найвеличнішого був якийсь дурачок? Висунутий язик і дивне зависання характеризують ураження нервової системи. Один з симптомів гіперкінеза при ураженнях нервової системи. Хвороба важка внаслідок ураження саме кори головного мозку. Зе зграє хоче протримати Вову до віку Альцгеймера, щоб грабувати Україну та здати її агресору. Їм потрібні масові фальсифікації, яким позаздрив би Янукович. Вони створили Дію, запланували перепис, залишилось затвердити електронне голосування. Чи погодиться зі зграєю суспільство? 390 мільйонів доларів для Арахамії. Розслідувачі розкрили міждержавну корупційну схему з білоруською владою. А де ДБР, НАЗК, СБУ? Ця справа їх не цікавить? А як же Вовочкіно «закон один для всіх»? Адже маємо не лише ознаки лобіювання злочинних схем та корупцій, а й колаборацію з невизнаним президентом, диктатором Лукашенком, подільником Путіна. Арахамія не в Раді має панувати, а на нарах сидіти. Від роботи заступником міністра відсторонюють чоловіка з секретарки Зеленського. Очень смішний заголовок, точніше статус – замміністра муж секретарши.
Более авторитетный статус я слышал только лишь в 90-х. Жена водителя начальника милиции. Но это было давно. Дружина цього шниря не просто помічниця і довірена особа Зеленського ще з часів кварталу, а ще й одна з тих, хто був присутній на цій сумнозвісній нараді по вагнерівцям. Все, що не помістилось в терористичних недореспубліках, все, що наші не добили в 14-15 роках, Зеленський зібрав своїй команді антимайдану. Різниці між зеленим сміттям і терористами на Донбасі нема ні за формою, ні за суттю. Давайте нарід буде обирати верховним головнокомандувачем двічі зека Макрушника і російського шоумена-імбіцила, а Обама, Байден, Меркель чи Оланд будуть потім розгрібати і гасити наслідки цих виборів. І винуваті знову ж таки будуть Байден і Меркель. Не виправдали вони очікувань голосувальщиків за Януковича і Зеленського. Іменно це тіло замміністра МВД займалося сокритием улік по ДТП з депутатом Трухіним. Поэтому имеет на руках серйозний компромат, который может потянуть за собой всю веревочку. Дело попытаются затянуть и сохранить телу должность. Зеленые своих не сдают. Після всіх зашкварів шмарклі, єдина скрепа, що лишилася у зибілів – ненависть до пороха. Це їх релігія, фетиш і індульгенція. Тому не сподівайтеся, що вони прозріють. У власних очах вони себе бачать борцунами за правду і ломателями системи. І тільки ми бачимо тупе собаче лайно. В Російській Федерації бандюка та майбутнього заступника міністра МВС в «зеленій банді» було звинувачено за двома пунктами – замах на шахрайство у великих розмірах організованою групою та підробка державних документів. Покарання 5 років умовне. Чому у Зеленських так багато бидла? Один гвалтівник, інший шукає на сесії аналу повій, той пропонує бабусям продати песика за комуналку, та про неповноцінних дітей банкір б'є журналістів, замміністра МВС просто бичок. Де їх всіх зібрали? З яких нетрів вся ця нечисть? Що общого між майнером Коломойським і ведущим Пальчевським? И тот, и другой претендуют на наши с вами деньги. Когда Коломойский майнит биткоины или любые другие беня-коины, в этом нет ничего преступного, если бы он брал электроэнергию по рыночной цене. Биткоин – это функция по переводу электроэнергии в доллары. И курс для Коломойского получается в 4 раза ниже рыночного. Разницу покрываем мы все с вами, налогоплательщики. И это называется просто воровство. В итоге честный бизнес от маникюрных салонов до хлебопекарей страдает от роста цен на энергию, а олигарх выигрывает. Где там 200 дел в прокуратуре потерялись? Когда на телеканале «Дом» планируют потратить на Пальчевского 12 миллионов гривен, то речь тоже идет о деньгах налогоплательщиков. И тут даже не идет речь о том, что Пальчевский не самый адекватный человек и представитель русского мира. Речь о том, что деньги налогоплательщиков вообще не должны тратиться на государственные телеканалы. Потому что, по сути, деньги налогоплательщиков будут тратиться на пропаганду власти. С какого перепуга? У нас что, опять много лишних денег? Есть интересы общества, и для того, чтобы они отстаивали, существует инструмент общественного телевидения. Единственная альтернатива – олигархическим медиа. Та альтернатива, которая работает в Германии, Британии, Швейцарии, Чехии. И если есть деньги в бюджете на это направление, то они должны быть направлены на общественное телевидение. А государственный канал ничем не отличается, по сути, от канала олигархического. Смешно, но даже продюсера они себе взяли того же человека, который запускал большинство олигархических медиа в стране. Очень недешевого, кстати, человека. Так вот, чем плохи олигархические медиа? Тем, что они отстаивают интерес собственника телеканала, а не общества. Так и государственный телеканал будет отстаивать не интересы общества, а продвигать конкретного человека, но только теперь еще прямо за деньги налогоплательщиков. И огромную часть этих денег хотят отдать Пальчевскому. Украина бедная страна. И мы бедные в том числе потому, что позволяем воровать наши деньги с одной стороны по дороге в бюджет, а с другой стороны позволяем бюджету тратить эти деньги на воздушные замки, капризы и личные интересы. И это очень плохая история. Зеленський – це популізм, зведений до абсолюту. Унікальне явище навіть для України, яка завжди радо велася на популізм. Він – уособлення прагнень малоосвічених мас. Прихід його до влади на хвилі всіх популістських гасел останніх 30 років, взятих ним на озброєння, був закономірним. Завівши до ради пінчуківських шістьорок, Вакарчук вийшов з пінчуковського голосу і пішов до голосу Коломойського на 1+1.
Це те, що В'ячеслав зробив для розбудови української держави. Слава Україні, так би мовити, внесок патріота. Голосуємо, не по приколу. Люди, які йшли до влади під гаслами сажать, вішати порохоботів загонів Петра, ні обіцянок, ні пробачень, кошмарили населення фейками про наживання на крові та при зростаючій економіці нагнітали соціальну істерію, тепер просувають чергову методичку імені Єрмака-Подоляка про сили, які розколюють суспільство. Тобто фейки про Свинарчуків та небажання закінчувати війну країну не розколювали. І воплі на стадіоні про тисячі добровольців за Гратами та Роттердам теж не розколювали. Як і сотні інших пропагандистських штампів, синхронізованих з «Росія 1+1». У демократичних містах стародавньої Греції людей, які говорили, що вони не цікавляться політикою і жили у відриві від суспільного життя, називали ідіотами. Буквально з давньогрецької – приватна особа. За Зеленського голосували 13,5 мільйонів українців, а тих, хто взагалі не прийшов на вибори, було цілих 12 мільйонів. Просто для порівняння, Зеленський боїться назвати російську агресію агресією, тому у своєму комюніке про розмову з Байденом вживає російський наратив «Конфлікт на Донбасі». Держдеп США прямо говорить про російську агресію та загрозу від Путіна. І хто тут більше захищає інтереси України? Зеленський, я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Гогілашвілі, заступник міністра внутрішніх справ, під час спілкування з підлеглими. А от такі фотографії з замісителем міністра висять у вас на стіні, чи ні? Гогілашвілі – це і є справжнє обличчя влади Зеленського.